Ракети С-300, модернізовані 48Н6 для комплексів С-400, а ще «Іскандери» та «Кинджали». Це ще не повний перелік того, чим росіяни обстрілюють Україну останніми днями. Але крилаті ракети з важких бомбардувальників не летять. Принаймні, поки що. Тож, чого нам чекати далі і як у росіян справи з ракетами? Поговоримо про це з Валерієм Романенком, експертом з авіації, провідним науковим співробітником Національного авіаційного університету. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго вже вечора, можна сказати. Так, саме так. Добрий вечір. Отже, Київ, який ворог відносно давно не атакував ракетами, зазнав двох балістичних атак протягом трьох діб. І хоча всі цілі, як кажуть, було збито, внаслідок падіння уламків є поранені, є руйнування. Чи є у вас версії, навіщо росіяни намагаються бити по найбільш захищеному місту, столиці? Ну і куди намагалися поцілити? Ну, навряд чи раціонально бити по цілі для того, щоб заподіяти шкоду уламками. Ну, зрозуміло, чому столиця. Війна зараз безконтактна. Той, хто знищить ворожу економіку і центри управління, той має великі шанси на перемогу. Тому і цілять по Києву, тому в нас найміцніша протиповітряна оборона, власне, Києва. І, до речі, єдине місце, де є надійна протиракетна оборона. От. А мета тут, мета зрозуміла, я зразу сказав, що це, перевірити, чи повністю всі елементи протиповітряної оборони Києва, вони на місці. Бо коли ми отримали новий комплекс, другий комплекс «Петріот», да, то його спочатку поставили на Чернігівщину, і там в Брянській Народній Республіці раптом впали одразу два літаки, два гелікоптери. Да? Так. От. І тому росіяни зараз перевіряють, чи не перекинути. Ну, от недавно був збитий ще Су-24, причому збитий поза зоною досяжності старих радянських зенітно-ракетних комплексів, ну таких як С-300. От росіяни запідозрили, що ми кудись тимчасово перевели цей наш «Петріот», наші «Петріоти-2», які захищають Київ. Ну, можливі такі версії обстрілів, що неодноразових обстрілів Києва. Пане Валерію, але якщо от минулого року, і ми це дуже добре пам'ятаємо, ворог масово використовував для атак на Київ, зокрема на Київ, тому що це було на всю Україну, крилаті ракети, то тепер він б'є переважно балістикою. А в чому, на ваш погляд, може бути причина? Чи то більше шансів на успіх балістикою, чи, можливо, нестача крилатих ракет, що малоймовірно, звісно? Ну, якщо проаналізувати дані по випуску російських ракет, то там видно, що в цьому році упор було зроблено на балістичні ракети. Якщо брати ракетну програму росіян, да? То там кількість місячного випуску балістичних «Іскандерів», вона мало не наближається до випуску тих ракет Х-101, які росіяни в минулому році максимально використовували. Тобто упор цьому році буде робитися на «Шахеди» і на балістичні, там «Іскандер», «Кінжал», там зенітні ракети в балістичному варіанті, ну, тобто для ураження наземних цілей. Да? От якось так, бо крилаті ракети минулого року не показали свою ефективність. От. І я думаю, що буде саме по такій програмі росіяни діяти, бо загалом у повітряно-космічних силах зараз змінився командувач. Генерал Авзалов. В минулому році він якраз відповідав російській дальній авіації на удари по українських центрах, центрах управління і важливих інфраструктурних об'єктах. Зараз він шукає, його підопічні, шукають засобів ураження України так, щоб, так би мовити, нанести максимальну шкоду і мінімізувати витрати. Бо все ж таки випускати ракети в масовій кількості у росіян не виходить. От, наприклад, «Кінжали» вони не виконали в жовтні програму. Зараз очікую інформацію, як ця програма з «Кінжалами» буде в листопаді виконана. Але чи можу я спитати, а чому тоді, на ваш погляд, чи є у вас версія, чому так вони витрачають ці «Кінжали», яких в них має бути дефіцит? От за сьогодні, за деякими даними, до 9 могли випустити?
Ну, а чим ще можна вразити? Іскандери, були проби іскандерів, всі були успішно збиті. А крім того, іскандерами до Старокостянтинова не дістанеш, тільки кінжалами. Тому росіяни і стараються зараз використовувати можливості своїх ракетних комплексів оптимально. Далекобійними бити по західних областях, менш далекобійними бити по Києву. От вони вже навіть почали використовувати на максимальній дальності оці зенітні ракети 48Н6, да, там в варіанті ДМ. Да? Це вже максимальна, ну, предельна російською мовою дальність, на яку вони здатні летіти. Ну, а щодо нових зразків озброєння, от одна з новинок ворожого ВПК – це ЗРК С-350 «Вітязь», так званий. А це нова система, російська армія отримала перший комплекс лише 19-го року, у 20-му почалися навчання на цьому ЗРК. Що саме вам відомо про «Вітязь», ну і про яких цілей він може бути використаний? Ну, це зенітно-ракетний комплекс. Росіяни мають небагато ракет до нього. Це комплекс середньої дальності. Дальність нього набагато менша, ніж у С-400. А такий комплекс нам добре знайомий, нашим військовим, бо на початку війни він був розгорнутий в Білорусі. Він прикривав російські аеродроми. Ой, здається, в районі Мінська, але не певне, вже давно були ці події. От. Тобто цей комплекс добре знайомий, там фотографії неодноразово публікувалися його в цьому районі. Цей комплекс для нас, він, ну, для наших літаків, він може бути небезпечним, але по наземних об'єктах цими ракетами стріляти не будуть, бо їх обмаль. А от ракет від комплексу, як ви казали, там С-300 і ракет комплексу С-400 в росіян тисячі. Вони починали війну з 6 тисячами ракет до комплексів С-300. І зараз там такі цифри, що мають понад 2 тисячі ракет до комплекса С-400. Тобто вони можуть активно використовувати ці засоби для ударів по наземних цілях. І, до речі, була інформація, в вересні проскочила в Росії інформація, що вони переобладнують ракети, власне, для ударів по ракети 48Н6 переобладують для ударів по наземних цілях шляхом встановлення нової бойової частини і передачі до наведення цих ракет на літаючі радари. Тобто, щоб перетворити ці ракети, загалом зенітна ракета, коли стріляє по наземних цілях, да, на велику дальність, вона на останній з висоти десь 150-200 метрів, вона вже не керована. Вона вже куди впаде, туди впаде. А якщо підняти повітряний радар і спробувати донавести цю ракету, то вона вже може використовуватись як високоточна. Ну, от так от росіяни, значить, готуються поздоровляти нас з Новим роком і втілювати свою мрію. От, загнати нас у печери. Але поки що в них це лише мрії. Ну, але з огляду на сказане, варто припустити, що, ну, напевно, нам потрібно чекати наступних ударів, ну, спроб ударів балістикою. І от в зв'язку з цим у мене таке питання. Балістика, вона ж не далекобійна, наскільки я можу зрозуміти. І для того, щоб вдарити, вразити якусь ціль там у глибині території противника, треба підкотити комплекс, ну, якомога ближче до рубежу, до кордону. Чи не так? А яким територіям можуть загрожувати російські оці комплекси? Ну, беремо, якщо мова йде про зенітно-ракетні комплекси, беремо, значить, ну, вони підігнати можуть не ближче, ніж 40-50 кілометрів, бо інакше наша артилерія їх дістане, якщо ми встигнемо отримати розвідувальну інформацію від союзників. От, бо потрібно артилерію, вона теж не моментально пересувається, да? Потрібно деякий час, щоб її правильно розмістити. От, і дальність, максимальна дальність, ну, вже там вимірено десь 280 кілометрів. Загалом пишеться 250 кілометрів, але чомусь ракети залітали далі. Ну от з Клинців, як стріляли останнього разу зенітними ракетними по Києву, вони взагалі там десь 25 кілометрів від Брянської області, від кордону з Чернігівською областю України. От. І заразом, якби нам дозволили б використовувати по Росії хаймарси, да,
то ці ракети можна було б Хаймарсі там мобільні пускові установки. От, вони їх досить багато в нас, і ми могли б такі при отриманні розвідувальної інформації могли б активно наносити удари по російським зенітно-ракетним комплексам на їх території. Але заважає нам, власне, значить, оця вимога союзників не стріляти по материковій Росії. Пане Валерію, ще хочу спитати вас про таке. От в умовах, коли ворог намагається модернізувати свою ППО, а ми сьогодні говорили про С-350 комплекс і про нарощування і велике виробництво Росією фактично зенітних ракет, чи це знижує автоматичну ефективність нашої авіації? Ну, вона і так, на жаль, була невисокою, бо в нас застарілі літаки. От, і ми не можемо, ми маємо дуже обережно застосовувати нашу авіацію. І навіть коли отримаємо F-16, так само ми маємо дуже обережно застосовувати, провадити серйозні підготовчі операції для того, щоб ну не просто вилітати там, де росіяни там здійснюють якийсь наліт, і спробувати збивати російських та значить російські машини, які наносять удари по нас. А треба перш за все перевірити наявність винищувачів в тому районі, наявність літака, літаючого радара А-50У. От. Тобто, загалом, ну, те, що вони підсилюють свою протиповітряну оборону, скоріш за все, це спрямовано проти наших безпілотних засобів. Угу. От по ним С-350 може працювати ефективніше, ніж С-400. Але якщо співставити ціну однієї ракети, одного безпілотника, то, в принципі, ми можемо сказати, що ворог несе втрати економічні? Якщо ми будемо стріляти дешевими безпілотниками, то дійсно у росіян зенітних ракет поменше. Якщо ми доведемо ціну українського шахеда, ну так як зараз коштують бомбри там, понад 100 тисяч, да? Угу. От, то, знаєте, ми можемо так дігнати ціну безпілотника до вартості російської зенітної ракети. От. Тобто треба стріляти побільше найбільш дешевими одноразовими безпілотниками. Чи вартість була такою, як у іранського шахеда, там 20-25 тисяч доларів. Тоді дійсно, значить, ми виснажимо запаси російських ракет. От, власне, зенітних ракет, останніх випусків, які стоять на озброєння, а не валяються на складах і переробляються під балістику. От. І тоді дійсно росіянам буде важкувато в цьому плані. Але таких безпілотників треба виробляти так, як Росія виробляє шахеди, і плюс скільки Іран ще й постачає свої ракети. А в нас з цим щось якось не складається. Ну, будемо сподіватися, що зрештою складеться. Пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Я нагадаю, що про ракетний потенціал РФ і спроможності росіян до масованих обстрілів ми говорили з Валерієм Романенком, експертом з авіації, провідним науковим співробітником Національного авіаційного університету. Ще раз вам дякую, на все добре. На все добре.